Руйнування греблі Каховської гідроелектростанції суттєво змінило географію та топографію Херсонської прифронтової ділянки на півдні України і змусило самих російських окупантів відступати з деяких позицій. Ворожі сили і загарбницька влада реагують на повінь з великим ступенем дезорганізації, чим посилюють шкоду цивільному населенню тимчасово окупованих територій. Ситуація щодо оборони узбережжя залишається незмінною. В районі смузі нашої оборони військовослужбовці продовжують виконувати свої завдання. На ранок 8 червня рівень підтоплення Херсонщини складає 6 метрів, під водою 600 квадратних кілометрів, з них 32% правобережжя та 68% – лівий берег. Перша лінія оборони противника пішла під воду, втім посилила безперервні артобстріли, відповідно, з обох сторін. На сьогодні ситуація в Херсоні продовжує бути напружена, продовжуються заходи евакуації та допомоги місцевому населенню. На сьогоднішній ранок з підтоплених територій евакуйовано майже 2000 осіб. Найскладніша ситуація на тимчасово окупованій території. Там люди потерпають і від затоплення, і від російського терору та небажання окупантів допомагати місцевому населенню. Тим часом українські захисники дронами передають воду дітям на даху. Нашим захисникам стало відомо, що російські окупанти перевдягаються у цивільне і намагаються потрапити на звільнений бік Дніпра, як диверсійно-розвідувальні групи. Проте їм це не вдається, бо українські військові відразу визначають ворога. Загалом воєнна обстановка тут залишається напруженою.